Маскувальні сітки, окопні свічки та вовняні шкарпетки. Все, аби зігріти та захистити наших захисників. З любов'ю та турботою від волонтерок Дніпра. Дівчата кажуть, замовлень багато, тому потрібна допомога як матеріалами, так і руками. Про бджілок та їхні потреби наша Вікторія Вахрушина розповість. Дніпрянка Юлія волонтерить спочатку літа. У штабі щодня плете маскувальні сітки. Каже, за матеріал зазвичай беруть постільну білизну. Її приносять небайдужі, а плетуни вже підбирають тканину під кольори природи за сезоном. Якщо потрібно, тканину фарбують. Якщо моя робота спасе життя хоча б одній людині, то я думаю, що це буде великий подвиг вже. Це мене і мотивує. Хочеться, щоб швидше все це закінчилось, щоб мої діти знову пішли в школу, щоб мама повернулася додому, щоб брат з війни повернувся, щоб все було у всіх, щоб більше людей живими залишилось. Це мене мотивує. Головний секрет надійної маскувальної сітки, діляться волонтерки, плести не надто щільно, аби вона не була важкою, затіняла та захищала. Волонтерський центр працює з самого початку війни. За цей період виробили вже приблизно 450 сіток маскувальних. Це дуже різні розміри, починаючи від маленьких, 2 на 2, 2 на 4, і закінчуючи дуже великими, 20 метрів на 6, 20 метрів на 8 метрів. Це все шивається, робота виконується вручну нашими бджілками. А щоб наші хлопці в окопах не мерзли, жіночки-волонтерки в'яжуть для них шкарпетки. Капчурі на будь-який смак, як то кажуть, різних розмірів та кольорів. І ще й сюрпризом. На кожній парі вив'язують маленький український прапор. Пані Антоніна в'яже для хлопців вже декілька місяців. Каже, не стає на заваді навіть відключення світла. А що я ще можу? Я більше нічого не можу, а дуже хочеться хоч чимось бути корисним. І в цей важкий час, коли навіть немає світла, налобний ліхтарик і в'яжемо шкарпетки. Турбуємося, піклуємося, дуже співчуваємо і хочемо якось зігріти, чимось допомогти. Дуже хочеться. А ще, аби бійцям було тепліше, в'яжуть і невеличкі подушки для сидіння. У нас бувають залишки тканини від плетіння сіток або якісь такі кольори, які не дуже зручно вплітаються в наші сітки. І тому все це йде на плетіння отаких подушечок для сидіння наших воїнів, щоб їм трошки було тепліше десь там, коли вони їдять або куди сідуть, щоб вони могли цим користатися. Стараємось, щоб воно було гарне, щоб це було красиво виглядало і тепло. Тренд сезону – окопні свічки. На них, кажуть волонтери, можна як їжу підігріти, так і самим трохи зігрітися. Для того, щоб виготовити окопну свічку, нам потрібно жестяні банки, парафін, воск, картон. Вирізаємо з картону ось такі розміри, дивимося по розміру баночки. Потім розігріваємо воск, парафін і заливаємо баночки. Потім ми в баночці робимо отвори. Вона виходить як два в одному, як і свічка, і як підставка зразу з підогрівом. Така свічка десь працює до 3 годин. Аби було що розігріти в окопах, збирають і чай, і до чаю. Також наші волонтери громадської взаємодії на магазинах збирають продукти для наших військових. В основному це смаколики, а також чай і кава. Волонтери тримають свій фронт та від допомоги не відмовляються. Заказів дуже багато, ми не встигаємо. Не вистачає просто рук людських. На другому місці у нас нестача матеріалу. Стрічки ми для плетіння маскувальних сіток ми виготовляємо з постільної білизни, яку наші дівчата розрізають. Постільна білизна – це дуже великий дефіцит зараз. Важлива і кожна гривня. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».